Ви дивитесь інформаційну програму «Час» на студії Мар'яна Лошак. Вітаю. І сьогодні ми говоримо про таке. Командно-штабні навчання завершилися на Закарпатті. Щодня у різних районах області ліквідовували умовні надзвичайні ситуації. Майже у 7,5 сотень закарпатців зареєстрували туберкульоз у 2017 році. 70% із них – люди працездатного віку. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури відбудеться завтра у всіх регіонах України. Цього року для участі у тестуванні зареєструвалися понад 150 тисяч осіб. Зловий зв'язок з землею. Під таким гаслом цьогоріч фонд дикої природи запрошує приєднатися 25 березня до всесвітньої акції «Година землі». Стрілку годинника на одну годину вперед. В ніч із суботи на неділю Україна переходить на літній час. Командно-штабні навчання завершилися на Закарпатті. Сьогодні підбили підсумки і оголосили результати. Відпрацювання тривали з 19 березня. Щодня у різних районах області ліквідовували умовні надзвичайні ситуації. В основному це були притаманні нашому регіону події. ДТП, наслідки буревію, паводку, розлив хімічної речовини. Злагодженість дії всіх спецслужб та держустанов оцінювала Київська комісія. В цілому органи управління Закарпатської області в цілому готові до дій в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Недоліки, значить, ми проаналізуємо всі ці матеріали, які напрацьовані, тому що був дуже обмежений час. Державна служба проаналізує всі матеріали, всі результати навчань. В 10-денний термін ми надамо пропозиції Закарпатської обласної державної адміністрації щодо підвищення ефективності її діяльності в сфері захисту населення території від надзвичайних ситуацій. Про підозру у зґвалтуванні та нанесенні тяжких побоїв повідомила жителю Перечинського району поліція. Від учора 24-річний чоловік перебуває під вартою. За інформацією речника головного управління Нацполіції Закарпатської області Тетяни Щоголєвої, 25 лютого в Ужгороді на 24-річну дівчину напав її квартирант. Він вдарив потерпілу в обличчя, коли та впала, наніс ще 5 ударів. Після побиття він зґвалтував жінку. Жінка пройшла лікування і, власне, ну, за результатами всіх її обстежень вдалося встановити, що їй були нанесені тяжкі тілесні ушкодження, і тому вчора слідчий перекваліфікував кримінальне провадження на статтю 121 Кримінального кодексу України. Це є нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Вже вчора було повідомлено про підозру 24-річному жителю Перечинського району. А також зразу ж фактично його було доставлено в суд, де йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На даний момент він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Слідство добігає кінця і, ну, досить скоро справа буде передана до суду. Наші журналісти готують розширений матеріал про цей випадок. Його ви зможете побачити у підсумковій програмі «Вчасно» в суботу о 19:00. Від однієї до 1500 гривень неоподаткованих мінімумів арешт або позбавлення волі на строк від 2 до 4 років загрожує прикордоннику відділу вилок, який отримав 15 тисяч гривень за переміщення тютюну через державний кордон. Військова прокуратура Ужгородського гарнізону завершила досудове розслідування в кримінальному провадженні. Обвинувальний акт скеровано до Виноградівського районного суду для розгляду по суті. Двоє дітей в Ужгороді втекли з дому, аби погуляти разом. До поліції вчора звернувся житель обласного центру. Чоловік повідомив, що його 10-річний син не повертався додому кілька годин. Згодом правоохоронцям зателефонувала 52-річна ужгородка і сказала, що її 11-річна донька не прийшла з вечірньої прогулянки. За півгодини після останнього повідомлення поліцейські знайшли обох дітей на околиці міста. Втікати з дому вони не планували, просто не звернули увагу на час. Хлопчик і дівчинка вже дома. Приворожити суддю намагалася жінка в Межгірському районному суді. Про це повідомила прес-служба установи. Вчора на другому поверсі приміщення знайшли нетипове сміття – мак і сіль. Камери спостереження зафіксували дивну поведінку одного з відвідувачів. Жінка вийшла з вбиральні та посипала підлогу перед кабінетом і приймальною одного з суддів. У прес-службі уточнили, що за народним повір'ям заговори на мак роблять, аби завоювати прихильність людини. В установі нагадали, що неповага до встановлених у суді правил – це адміністративне правопорушення, а втручання у будь-якій формі діяльність судді – кримінальне.
Майже у 7,5 сотень закарпатців зареєстрували туберкульоз у 2017 році. 70% із них – люди працездатного віку. Захворюваність на туберкульоз залишається стабільною впродовж останніх років, каже Василь Скриб, генеральний директор обласного медичного об'єднання фтизіатрії. Серед причин поширення інфекції лікар називає незадовільні життєпобутові умови, масове безробіття, перерив лікування та небажання хворих звертатися до лікарів. Торік донеччанин Іван приїхав погостювати у друзів на Закарпатті. У хлопця почалася застуда, котру він почав самостійно лікувати. Вже згодом звернувся до лікаря. Зараз у Івана закрита форма туберкульозу. Кашель мені був, сильний кашель не проходив. Ну, я попав в обласну лікарню, к пульмонологу. Пульмонолог, врач мене посмотрел, провірив, сказав, зробити рентген. Зробив рентген, наказала жидкость в легкому. Жидкость в легкому провірили, сказали, що діагноз туплеврит. Якщо Іван продовжить курс лікування, його легені будуть здоровими. Часто пацієнти переривають терапію з власної волі, каже Василь Скриб. Незавершений курс може стати причиною розвитку стійкого до медикаментів туберкульозу. Для уникнення таких ситуацій обласна фтизіатрія разом з волонтерами Товариства Червоного Хреста відвідують інфікованих, котрі під час лікування перебувають вдома. Чи вони приходили у медичний заклад, чи їм додому приносили і медикаменти, і при соціальному чи медичному працівникові, вони ці медикаменти споживали. А після того вони були заощаджені гігієнічним або продуктовим набором, яке знову ж таки було придбано Червоним Хрестом за кошти глобального фонду. Дітей, хворих на туберкульоз, у 2017 році на Закарпатті нараховувалось 90. За останні кілька років дитяча захворюваність на цю інфекцію зросла, каже обласний дитячий фтизіатр Катерина Дебрицині. В області був брак протитуберкульозної вакцини. Серед усіх захворівших дітей у нас біля 70% були діти віком до 3 років, і жодна з них не мала вакцину БЦЖ. Ті діти, які не інфіковані і їм можна провести БЦЖ в цьому році, і тобто від того моменту, відколи ми отримали вакцину, вони вакцину. За даними Міністерства охорони здоров'я, на кінець 2017 року в Україні нараховувалось майже 35 тисяч хворих з діагнозом туберкульоз. Із них близько 8 тисяч хворіють на лікарсько-стійку форму. Двох котів, які випали з третього поверху, рятували працівники ДСНС. Тварини, одна з яких незряча, впали на дах магазину. Спуститися звідти самостійно коти не могли. За допомогою висувної драбини рятувальники піднялися на покрівлю магазину, зняли тварин та передали їх власнику. З 25 березня до 15 травня діятиме заборона будь-якого рибальства на більшості водойм області. Розпорядження про заборону вилову в рамках місячника охорони водних ресурсів підписав голова ОДА Геннадій Москаль. А з 1 квітня до 15 червня триватиме ще одне обмеження – на період нересту риби та розмноження диких тварин у природно-заповідному фонді. Заборонять використання моторних човнів, а також вибухові роботи, фейерверки та рубки лісу. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури відбудеться завтра у всіх регіонах України. Цього року для участі у тестуванні зареєструвалися понад 150 тисяч осіб. Для всіх створені сторінки, де розміщена інформація про час і місце проходження тестування. Також на цих сторінках 30 березня будуть опубліковані результати. Їх не зараховуватимуть як оцінки за державну підсумкову атестацію та не використовуватимуть при вступі до вишів. Мета пробного ЗНО – ознайомити учасників з процедурою проведення тестів. Альтернативу снігоходам винайшли на Міжгірщині. Все, що знадобилося для цього – мінімальні капіталовкладення та знання з інженерії без палець та фізичних зусиль. Лише за допомогою мотора, який кріпиться позаду спини, лижник може пересуватися засніженими схилами. Відео у мережі Facebook розмістив Ярослав Феєр. Зловий зв'язок з землею. Під таким гаслом цьогоріч фонду дикої природи запрошує приєднатися до всесвітньої акції «Година землі». Ця кампанія у світі пройде вже в 11-те. Започаткували її у Австралії. Аби привернути увагу людства до екологічних проблем, і тепер мільйони людей у світі у третю суботу березня символічно вимикають електроенергію на одну годину і тим самим долучаються до природоохоронного руху. Чи ловитимуть зв'язок з планетою Закарпатті? Дивіться сюжет Вероніки Мороз.
Про цю акцію я дізнався від своїх друзів, будучи ще студентом. Ми брали участь цілим поверхом в гуртожитку, тобто ми були в університеті і ми вимикали на цілу годину світло і весело проводили час, різні настольні ігри при свічках, ліхтариках та різних відбиваючих світлових предметів. Олександр приєднається до екоакції вже вчетверте. Каже, просто прогугливши інформацію в інтернеті, дізнався, що людство споживає у 1,5 рази більше ресурсів, ніж може відновити планета. Такі дані наводить Всесвітній фонд дикої природи. Це моя щоденна місія для мене стала, тому що, наприклад, коли я приходжу додому до батьків, то в нас великий приватний будинок, і ми в різних кімнатах споживаємо багато енергії, тому що кожен вмикає світло. Але коли я йду з кімнати або батьки, то я стараюсь одразу вимикати світло, тому що це значно зберігає електроенергію. Еколог Оксана Станкевич-Волосянчук каже, масштабного енергозберігаючого ефекту ця акція не має. Однак вона демонструє, що об'єднавшись, люди можуть досягти великої мети, зокрема, допомогти планеті. Якщо подивитися на нашу планету вечірній період з космосу, ну то це фактично така буде куля, яка буде виблискувати різноманітними вогниками. І десь можна сказати, що власне вони теж впливають на зміни клімату, тому що це якраз оті джерела нагрівання повітря. І все це віддається в атмосферу, і перегрів атмосфери теж від того, що ми дуже багато використовуємо енергії. З кожним роком до акції приєднується все більше людей та міст. Починалося все у Сіднеї 2007 року, а вже у 2017-му до природоохоронної акції долучилися мешканці міст з понад 180 країн світу. На впізнаваних спорудах вимикають ілюмінацію та декоративне підсвічення. Цьогоріч Ужгород не стане винятком. Ужгород долучається вже не перший рік до даної акції. Ця акція буде проводитись 24 березня. І з 20.30 до 21.30 буде якби в Ужгороді вимкнено декоративне освітлення бюджетних закладів. Ужгородська міська рада просить всіх небайдужих мешканців міста долучитися до даної кампанії. Година землі – це більше, ніж просто вимкнути світло. Це прагнення об'єднатися та захистити землю – наш єдиний дім. П'ятого березня Україна переходить на літній час. Згідно з постановою Кабміну, перехід понад 20 років відбувається в останню неділю березня. О 3-й годині ночі розпочинається літній час, тому доведеться прокидатися раніше. Стрілки годинника необхідно перевести на 1 годину вперед. На цьому все. Гарного вечора і до зустрічі.